ми цю секцію подумали розбити на дві частини. Перша частина, от уже наші шановані, не знаю, як дискутанти, краще так сказати, дуже відповідальні люди є присутні. Насамперед, я хотів би представити, у вас і краще виходить, представити наших дискутантів. Пан Фредерік Куне, який представляє делегацію Європейського Союзу, так. Перший радник представництва ЄС в Україні і керівник відділу місцевий та людський розвиток. А також пані Ірина Шумік, яку всі, я думаю, прекрасно знають, генеральний директор Директорату професійної освіти Міністерства освіти. Фредерік є громадянином Бельгії, от володіє кількома мовами, в тому числі добре говорить російською мовою, але я так розумію, що ви сьогодні будете на англійському. Или на русском. Если на русском, было бы легче. Тогда бы мы не, ну, время бы не шло на перевод. Мы к языку проблем не имеем к русскому. Мы имеем проблемы к правительству. С языком у нас все хорошо. Тому, коллеги, мы пропонуем так почати. Зараз мы даем слово. Перше мы даем слово пані Ірині. І Ірина задасть нам тон. А пізніше, з великою приємністю, ми запросимо Фредерика Ковна до слова і розкаже бачення Європейського Союзу, тому що хто був на першій панелі, чули виступ посла Квіго Мінгареллі, який, власне, говорив про даний проект. І не випадково директор Світового банку в Україні, Молдові, Білорусі Сато Катенен нічого не говорив про професійну освіту, тому що знає, що за цю ділянку допомоги відповідає Європейський Союз. Тому є це розділення. Я би хотів сказати кілька речей. Ми разом з вами зробили чимало. Але є такий збірник, який наш Інститут освітньої аналітики підготував. Він є в електронному вигляді. Якщо починаєте аналізувати ці дані, і коли ми бачимо ту табличку, яка називається «Континент учнів», тобто скільки учнів навчається і динаміка за останні роки в тій чи іншій сфері освіти, у нас практично чуть-чуть спадає вища освіта, але тут навпаки йде питання, щоб її було значно менше. Але у нас спадає професійна освіта, коли вона і так дуже малий відсоток дітей охоплює навчання. Звичайно, ми не рахуємо ті короткі програми, ми багато чого не рахуємо. Насправді ситуація не є така печальна, якби ми почали рахувати всю статистику всіх тих, хто отримує послуги навчання професійної освіти. Але якщо ми беремо з популяції, ви розумієте, да? Може, розумієте, да? Ви звиніть, да? Я можу, да, продовжувати? Але якщо ми дивимося популяції ті, які вчаться в школі, бо ми розглядаємо професійну освіту як частину старшої школи, про що Лілія Михайлівна Гриневич говорила, тому ця ситуація не є дуже добра. Які є наші здобутки? Тобто ми говоримо, ми робимо, але відверто кажучи, на рівні системних змін, на рівні держави, треба сказати, ми ще не маємо. І треба бути відвертим. Треба це признати. Ми маємо певні точки росту, на які ми зорієнтовані. Але загального цього немає. Але що ми вже досягли? Перше, ми провели децентралізацію. По-різному можна ставитись до неї, але я це підтримую, цю децентралізацію. І я вважаю це ефективно, і області стали гравцями. Це дуже важливо. Нам потрібно збільшувати ці здатності, спроможності регіонів управляти професійною освітою. Ми домоглися того, що я завжди повторюю, і ви вже це чули від мене, що ми про систему професійної освіти зараз говоримо як про ту ланку, яка допомагає розвивати регіони, а не забезпечує соціальний захист дітей, що було в 2015 році, коли ми тільки про це говорили, скільки сил, скільки кого є, і ми нічого не говорили, а що ми даємо роботодавцям, а що ми, як ми працюємо на ринок. Ця зміна йде. Ми не всюди досягнули того, цього розуміння в областях, що це не є затрати, особливо в містах, обласних центрах, що це не є витрати, це не є той тягар, який є на шиї, а це те, що повинно рухати і містом, і рухати область. Ми зараз, Ірина скаже, прийняли концепцію, є ще інші документи, і ми маємо прекрасний, дуже обнадійливий проект, який повинен показати, як має бути. А тоді ми вже всі разом маємо це зробити всі системи. Тому я радо передаю слово Ірині, прошу, про наші здобутки і проблеми.
Доброго дня, шановні колеги. Я, мабуть, теж стану, мені так буде краще видно всіх. Маю сьогодні місію поділитися інформацією про наші здобутки, досягнення, але більше навіть про ті проблеми і виклики, які ми сьогодні маємо, і про те, над чим в подальшому збирається працювати міністерство, звичайно, разом з вами, особливо в контексті децентралізації. Дійсно, в цьому році є досягнення стосовно напрацювання стратегічного бачення розвитку професійної освіти. І нарешті у червні місяці було схвалено концепцію сучасної професійної освіти до 2027 року, в розробці якої саме представники регіонів, зокрема, брали дуже активну участь. І також було прийнято концепцію підготовки фахівців за дуальною формою здобуття освіти і відповідний план заходів з її реалізації. Буквально декілька днів тому назад відбувся великий круглий стіл, організований роботодавцями саме з питанням обговорення цієї концепції і наданням пропозицій. І, мабуть, питання настільки гостре і підтверджує свою актуальність, що ми розуміємо, що є ще над чим працювати. Більше того, я думаю, що це буде нелегкий шлях встановлення дуальної освіти в Україні, тому що скопіювати просто досвід Німеччини не є можливим, а напрацьовувати власну модель і зробити її ефективною – це теж нелегкий шлях. І, мабуть, такою великим досягненням наприкінці цього навчального року, вже в літній період, стало схвалення урядом проєкту закону України про професійно-технічну освіту. 10 липня відбулося відповідне засідання Кабінету міністрів, і наразі ми працюємо над тим, щоб відповідний законопроєкт було передано до парламенту. Звичайно, політична ситуація і певні зміни в політичному полі, вони вносять свої корективи, тому будь-які плани інколи доводиться коригувати. Але, скажу так, ми готові, команда міністерства до цього готова і будемо робити добрий день. Якщо говорити ще про певні напрацювання нормативних документів, то в цьому році було прийнято порядок забезпечення гуртожитками осіб, які проживають в закладах професійної освіти. І нам дуже приємно, тому що ті відгуки, які ми отримуємо від регіонів, дійсно свідчить про те, що цей документ був важливим. І він дійсно допомагає вам у вашій подальшій роботі. І коли ми говоримо про те, що якщо розкладаємо реформу, так, і говоримо, що потрібно створити відповідний освітній простір, змінити методики викладання, але головну все ж таки роль відіграють ті люди, які це реалізують. Якщо говоримо про заклади освіти, то це безумовно викладачі і майстри виробничого навчання. І та проблема, та гостра проблема, яка на сьогодні існує, це низький рівень заробітних плат не тільки освітян, а й загалом, якщо порівнювати, то в системі професійної освіти наразі є певні диспропорції з заробітними платами, і вони потребують вирішення. Той документ, який було прийнято на засіданні уряду в 2019 році, у квітні місяці, це питання преміювання майстрів, він, звичайно, не вирішує проблему, але це той невеликий крок, який хоча б частково дозволяє нашим керівникам, закладам і вам, шановні колеги з регіонів, все ж таки підтримувати і стимулювати викладачів. Ну і ми, звичайно, говоримо про те, що держава зі свого боку підтримує професійну освіту і про її внесок. Це, безумовно, те, що почала і продовжується практика виділення субвенції на здобуття загальної середньої освіти в закладах професійної освіти і, зокрема, субвенції на покращення матеріально-технічної бази. Дуже коротко скажу про фінанси. В цілому тенденція така, що освітня субвенція продовжується і в наших планах її забезпечувати в повному обсязі. Хоча, звичайно, якщо буде прийнято і в подальшому реалізовано ті положення останньої постанови з підвищення заробітних плат педагогічним працівникам, то там і формулу потрібно перераховувати. Тобто зрозуміло, що обсяги цієї субвенції будуть скориговані. Другий компонент – це підготовка кваліфікованих робітників за професіями загальнодержавного значення. І в цьому році на 50 мільйонів, майже на 50 мільйонів зросло фінансування. Ви всі знаєте, що таких професій 25. Зараз відбувається в активній фазі вступна кампанія. Ми все ж таки очікуємо
відповідних показників. І третя – це субвенція на модернізацію і оновлення матеріально-технічної бази. Це наші навчально-практичні центри, яких в цьому році теж буде відкрито, ми сподіваємося, 45. І в цьому році фінансування з державного бюджету на ці потреби становило 50 мільйонів гривень. Я пропоную не зупинятися на цьому слайду, знову ж всі ознайомляться. Це повне бачення тих центрів, які були утворені в минулому році. В минулому році ми мали вдвічі більше фінансування. Фактично, зрозуміло, чому в цьому році скорочення. Цей наступний рік дуже складний для України і пов'язаний з виплатою великих відсотків за зобов'язаннями, зокрема міжнародними. Тому все ж таки сподіваємося і в нашій бюджетній декларації, і в тій пропозиції, які ми готуємо, ми, звичайно, цю практику продовжуємо. Коротко, в цьому році буде відкрито 45 центрів, найбільша кількість – це ручна обробка металу, електротехнічні технології, з'являється нова професія верстатних деревообробних верстатів і монтажних систем утеплення. Буквально два слова. Ми провели дослідження в цьому році, дуже дякуємо за ту інформацію, яку ми від вас отримали, і фактично аналіз діяльності навчально-практичних центрів саме за ці там два роки, можна сказати, тому що в 16-му були перші інвестиції, тільки відкрилися, результати щойно отримані. Вони вказують, що загалом контингент закладів, зокрема в розрізі тих професій, за якими створюються навчально-практичні центри, він зростає. Більше того, збільшується доросле населення, яке приходить на навчання в ці центри. Зрозуміло, певним чином навіть імідж закладу покращується, але на нашу думку все ж таки треба ще докласти зусиль відповідно до того, щоб популяризувати ці центри, розширити коло поінформованих осіб, тому що не всі, наприклад, знають, а комунікації в таку систему в епоху цифрових технологій, інформаційних технологій, вони фактично мають бути на передньому плані. І тут ми дуже дякуємо, до речі, команді РСТІ, яка теж активно залучається. Ми зараз працюємо над таким, презентуємо вам, я сподіваюся, найближчим часом такий інтерактивний інструмент з метою популяризації навчально-практичних центрів. Якщо говорити про зміст і якість професійної освіти, то ми вже поговорили про дуальну освіту. Розроблено проєкт, зараз ми його будемо доопрацьовувати і вже швидше за все, звичайно, з новим урядом будемо приймати. Ось тут дуже яскрава, наприклад, є статистика, коли кількості закладів, які залучені до впровадження елементів дуальної форми здобуття освіти. Якщо в минулому році це було 198 закладів, то в цьому році 254. Цей перелік розширюється постійно, тому що наші і роботодавці, і надходять додаткові пропозиції з регіонів стосовно розширення. Більше того, вже на сьогодні майже 10 тисяч учнів планується залучити і більше тисячі роботодавців. Звичайно, ми не говоримо про те, що дуальна форма – це єдиний вихід для розвитку професійної освіти. В Україні так не буде, це точно, тому що фактично подальший розвиток дуальної освіти, він дуже залежить від роботодавців, від стану, від економічного розвитку країни. Тому що велике навантаження на себе беруть роботодавці, в тому числі фінансове. І якщо ми не будемо мати сильного бізнесу, то, на жаль, звичайно, говорити про поширення і розвиток дуальної освіти дуже складно. Загалом, якщо ми побачимо вже близько, в цьому році продовжується ще робота, зараз нова серія стандартів професійної освіти розміщена для громадського обговорення. Загалом затверджено вже 81 стандарт на компетентністому підході. І в цьому році це 42, в минулому році 17, і ті, що були затверджені раніше. На що треба звернути увагу? Ми з вами вже обговорювали, і фактично була на виході методика розроблення стандартів, але наразі ми прийняли таке рішення, ми її призупинили, тому що на сьогодні поки що, оскільки ми працюємо ще над законом паралельно, не зрозуміло, яка саме частина буде покриватися програмою, тобто як буде
співставлятися стандарти програми, тому що раніше такого поняття, ну, широкого освітня програма в системі профосвіти не існувала, ми знаємо освітні програми в закладах вищої освіти. І оскільки паралельно працюємо над методикою саморозроблення освітніх програм, до речі, сьогодні у нас на другій панелі буде Зоя Іванівна, вона теж поділиться, власне, регіональним досвідом розроблення програм, то все ж таки вважаємо, що це питання має бути узгоджено. Говоримо про державно-приватне партнерство, зрозуміло, в тому сенсі, в який ми вкладаємо державно-приватне партнерство в освіті. Це не зовсім класичне бачення державно-приватного партнерства відповідно до закону. Ми щиро вдячні нашим партнерам, бізнесу, які активно долучаються, підписують меморандуми і фактично дійсно на базі закладів освіти створюють нове середовище, привабливе середовище, куди учні хочуть приходити навчатися. І відповідно за той внесок, який вони роблять у навчанні персоналу, за ті семінари, які організовані, тому що навіть, ну, це моє особисте враження, навіть цей конкурс наш WorldSkills, він вже показує, як змінюється, особливо в розрізі тих професій, в яких йде активна підтримка бізнесу. У мене невеличкий слайд, я думаю, що про це більш широко поговорить і розкаже Фредерік стосовно саме угоди, яка підписана. Теж активно ми співпрацюємо з нашими партнерами, тому я зараз би пропонувала перейти до тих напрямків, які ми вбачаємо в подальшому для розвитку, перед тими викликами, які на сьогодні перед нами є, нормативно-правове забезпечення. Це, безумовно, закон, тому що законодавство, нам дуже складно інколи працювати з юристами, бо законодавство у нас старий закон, нове законодавство, підзаконні акти пішли вперед, їх треба гармонізувати і, зрозуміло, потрібно, щоб це законодавство працювало на випередження. Я не знаю, погодитись ви чи ні, але ми зі свого боку, коли розробляли проєкт закону, все ж таки робили його не виключно для системи державних і комунальних закладів освіти, а намагалися зробити широким, який би враховував всіх провайдерів, всіх надавачів освітніх послуг. І друге – це розроблення і затвердження нормативно-правових актів, які забезпечать реалізацію положень закону. Навіть якщо закон не буде прийнято там до кінця року, це не означає, що ми зупиняємося. Ми продовжуємо ті напрацювання, які вже є, і ми все ж таки цю підзаконну нормативку будемо вносити, користуючись тим законом про освіту, який є останнім, який фактично виписує рамкові і дозволяє нам приймати відповідні рішення. Якщо ми говоримо про проблему підвищення привабливості і престижності професійної освіти, тут штрихово такі основні напрямки, в яких нам в подальшому потрібно рухатися. Це перше – розроблення комунікаційної стратегії загальної, не тільки, наприклад, реалізацію проєкту, а взагалі комунікаційної стратегії реформи. Дуже цікавий, щойно спілкувалися з журналістами, ми дали матеріал на газету «Порадниця», дуже такий специфічний контингент у тих, хто читає цю газету, про можливості вступу до закладів професійної освіти. І от головний редактор цього ресурсу, він до мене звернувся і каже, не повірите, ми на початку думали, що це взагалі такий нульовий матеріал, який взяли рядовий. Він зараз в топі, він третій. Каже, мені не зрозуміло, звідки така зацікавленість до цього. Ми бачимо, що є зацікавленість, і комунікувати потрібно. Друге – це, звичайно, проведення широкої рекламної кампанії, і тут ми очікуємо на підтримку проєкту, популяризація робітничих професій, популяризація професійної освіти. В нас є що показати, в нас є що, куди запросити абітурієнтів, є, звичайно, ще багато роботи. Третє – це профорієнтаційне тестування. В цьому році об'єднуємо зусилля служби зайнятості, Міністерства соціальної політики, Міністерства молоді та спорту і МОНу. І теж дві стратегічні сесії вже в нас відбулося, напрацьовуємо спільний план, тому що в нас є єдине бачення, ми не хочемо розпрошувати, дублювати різні заходи. Ми все ж таки вбачаємо, що ця робота має бути системною. І профорієнтаційне тестування як володільцями ресурсу все ж таки визначається служба зайнятості, а МОН буде надавати відповідний супровід до проведення цього. Добре. Конкурси фахової майстерності продовжуємо практику і хочемо розвинути створення центрів кар'єри.
Наступний напрям – це оновлення змісту, підвищення. Про стандарти ми поговорили, про дуальну форму теж коротко. Далі наступне. В цьому році створено Національне агентство кваліфікації, і гострим залишається питання визнання неформальної і інформальної освіти і взагалі розбудова системи здобуття і незалежного оцінювання повних і часткових кваліфікацій. Забезпечення кваліфікованими і мотивованими педагогічними працівниками освіти. Ми все ж таки вбачаємо велику потребу в оновленні системи підвищення кваліфікації педагогічних кадрів. Зараз завершується такий аналіз, теж, я б сказала, брифовий трошки, але все ж таки ми зібрали інформацію, зараз закінчуємо, будемо вам презентувати результати і в подальшому теж напрацьовувати декілька варіантів, як можна удосконалити. Перегляд умов оплати праці педагогічних працівників системи професійної освіти, запровадження стимулів професійного зростання і залучення до освітнього процесу висококваліфікованих працівників виробництва і сфери послуг. Професійна освіта як запорука соціально-економічного розвитку регіонів. Ось тут наша децентралізація, ось тут наш підхід, коли ми відходимо від того, що заклади профосвіти – це місце, куди влаштовують неблагополучних або матеріально незабезпечені категорії населення, а все ж таки це дійсно те місце, де можна здобути факт, де можна здобути професію, де можна стати справжнім професіоналом і реалізуватися в житті. І це не тупіковий шлях, це шлях до розвитку. І тут ми говоримо про все ж таки пілотний проєкт передачі фінансування на обласний рівень. Дуже дякуємо за пропозиції. Є вже напрацьований проєкт розпорядження, він наразі візується. Будемо сподіватися, що в новому уряді буде розуміння і підтримка цього. Оптимізація мережі закладів професійної освіти. Ми дуже багато про це дискутуємо останнім часом. На сьогодні 50% мережі закладів професійної освіти, комунальних і державних мається на увазі, мають контингент в районі 300 осіб. Тобто, якщо їх розкласти, 49% – це до 300 осіб. Всі решта більше, але щоб сказати, що в нас є велика кількість крупних закладів, на жаль, ми так говорити не можемо. Тому розпорошувати фінансові ресурси на отримання закладів, коли 200 навчається і 90 осіб персоналу, а ще треба оплачувати опалення, ремонтувати дахи і все інше, це з економічної точки зору вкрай невигідно. І тут треба приймати певні управлінські рішення, шановні колеги, і нам разом з вами, більше того, мабуть, вже швидше буде вам, тому що поступово теж рухається, ось було останнім теж рішеннями передано певна кількість закладів на обласний рівень. І далі ми говоримо про розгалужену систему, про розгалужену мережу навчально-практичних центрів, тобто те, що я говорила, ми не зупиняємося, продовжуємо цю практику, і зрозуміло про створення центрів професійної досконалості. Ми щиро вдячні, всі 25 регіонів подали свої заявки на участь у проєкті. Ми про це під час наступних дискусій проговоримо вже в подальшому про відбір, про бачення. І все ж таки сподіваємося, що центри профдосконалості стануть тими зразковими закладами, до якого будуть прагнення і які створять візію нової системи професійної освіти в Україні. І також ми говоримо про дієві регіональні ради професійної освіти і формування регіонального замовлення на підставі аналізу ринку праці. Це теж два напрямки, над якими ми давно з вами працюємо, в яких є напрацювання і які ми в подальшому будемо розвивати. Дякую за увагу. Це коротко. Я намагалась дуже коротко. Завжди, коли багато робиш, хоч багато розповідати, ніби ви не знаєте, бо ви це все робили. І за що ми вам дякуємо, тому що це робота безмовна і спільна. До нас доєднався Сергій Калібошин. Сергій Калібошин нам цікавий в двох іпостасях. Перше, як колишній заступник голови обласної державної адміністрації Одеської області. Ви знаєте, що мене заходи проводили з профтехосвіти, і там на дуже високому рівні, там є гарні заклади. Але ще він нам більш цікавий, як новообраний депутат, який дав слово, що піде в комісію освіти. Так, Сергій? Фактично, так. І тому дуже питання, які ми будемо апелювати до закону. Наприклад, навіть ті самі 300 і 500, чи це вписати в закон, чи ні? Бо якщо ти впишеш, ти маст. Але потім будуть кричати, з перехідними положеннями, не відразу. Але я би хотів вже долучитись, запросити ще до панелі, тому що ми планували інакше, але як Сергій вже сів, то незручно не запросити наших панелістів, продовжити цієї панелі. Тетяна, я почну з вас, Тетяна Озерова,
Директор департаменту я запрошую, вибирайте місце. Департамент освіти Запоріжжя – це теж один з таких активних регіонів. Це нормально, бо місць нема. Це нормально. І я запрошую Олену Колєснікову, прошу сідайте. І так само я запрошую Олену Колєснікову, я не представляю, бо ви її всі знаєте. Вона представляє роботодавців, вона і член колегії Міністерства освіти, і член НАЗЯУ. Я не знаю, чи ви член НАКУ чи ні. Ні. Ну, а зато є голова Національної агенції кваліфікації. Юрій Баланюк, прошу знайомитись, тому що ми дуже багато поділяємо і очікуємо від цієї агенції, і потім ми це будемо говорити в другій частині, але коли вже є всі панелісти, я з вашим удовольствием хочу предоставити слово вам, Фредерік. І нам би дуже хотілося, що ви ожидаєте від нас? Тому що це довольно великі гроші Європейський Союз дає на Україну на розвиття професійного образування. Ну, звісно, хотіли, щоб воно було більше. Якщо будемо добре працювати, я знаю, що буде більше. Але гроші не маленькі. Значить, які очікування у вас є? Я прошу вас. Спасибо большое. Я не знаю, хто із вас уже знає о проєкті, який осуществляється при підтримці Європейського Союзу. Поднімите руку. Почти всі знають. Ну, так що ми... Деньги нужны всем. Хорошо. Ну, тогда, чтобы начинать, ну, просто какие проблемы сейчас есть в сфере профессионального образования. Я думаю, что вы лучше меня знаете, так что я не хочу как-то там более глубоко смотреть, и то есть не хочу как-то сильно на проблемы смотреть. Но я бы хотел все-таки как-то сказать, почему для Евросоюза очень важна тема профессионального образования. Первое, это что когда в 2008 году был маленький такой кризис, потом был вопрос миграции, и остро стоял вопрос о трудоустройстве людей. И как-то заметили, что людям больше и больше нужны навыки. Ну, не людям, но рынок труда. И, в принципе, внутри Евросоюза создались больше программ, чтобы содействовать или чтобы улучшить сферы профессионального образования. Но я бы хотел еще более обширно смотреть на этот вопрос. Я не знаю, кто из вас думает, ну, кем будут работать ваши дети или ваши внуки через 20 лет. Ну, может, мы как-то об этом не думаем, но я лично об этом думаю. У меня двое детей. Там 4 года, 1 год. И я иногда думаю, да, а через 20 лет что с ними будет? Потому что юрист, ну сейчас, да, или там 10 лет тому назад, если спроси у кого-то, кем хочешь стать, сразу это был либо юрист, либо экономист. Либо врач. Ну или врач, да, вот еще. Или еще иняс, еще можно было как-то, так, как четвертый, да. Но если сейчас спросить у молодежи, я еще буквально утром смотрел там в новостях, я там видел, что был какой-то опрос в Америке, спросили, ну, там, молодым, кем хотят стать. На первом месте я хочу быть профессиональным блогером на YouTube. Не надо стать юристом, не надо 5 лет учиться в университете. Единственное, что надо, это, ну, какие-то навыки. Надо знать, как делать фильм, как монтировать это все, как там выложить там на YouTube, как себе рекламу делать, как попробовать еще как-то умным выглядеть. Но, в принципе, ну, не нужны там какие-то там академические образования. Если мы смотрим действительно, да, даже сейчас в Европе, я еще помню, я окончил экономический университет, мне было 22 года, денег нет, а те, которые там в профтехучилище учились, и которые стали там сантехником, или как знали, как надо класть кирпичи, вот в 22 года с поддержкой родителей они себе уже дом строили. А я в 22 года был, ну, нигде. Я должен попробовать там устроиться на работу. Огромная конкуренция. Все говорят, ой, у тебя нет опыта, хороший диплом, знаешь много языков. Ну, извините, ну ничего. А тот, который там умел плитки положить, он действительно себе нашел место работы. Намного проще, чем я. И еще при этом больше зарабатывал. Если мы смотрим на будущее, будущее потребуется больше навыки, чем знания.
70 тысяч лет тому назад человекоподобный стал человеком, homo sapiens, вот был когнитивная революция, 10 тысяч лет тому назад сельскохозяйственная революция, мир полностью изменился, а сейчас тоже есть новая революция, цифровая революция. Мир полностью поменяется. Юристы уже не так нужны будут, просто компьютер сделать. Экономист, бухгалтер, извините, компьютер намного лучше делает без ошибок и намного быстрее. Не надо 3 недели сидеть там, все в табличке Excel, он просто за 3 секунды все делает. А что надо будет? Нужны будут навыки. Навыки и навыки. И все. Поэтому хочу вернуться, да, почему профессиональное образование так важно. Именно потому, что это будущее. Сейчас слово «пятиушник» — это как-то такое слово, плохое слово, да? Но через 20 лет будет, ого, ты ПТУ окончил, о, а что ты умеешь? На самом деле так будет. Ну, если смотреть, ну, общая цель, конечно, поддерживает реформу профессионального образования, но в нашей программе есть 3 основные цели. Первая цель – это повышать эффективность реформ. Ну, как уже видели, Ирина уже объяснила, уже много делается. На самом деле за последние пару лет, скажем, на законодательном базе уже было очень много сделано, ну, на концептуальном плане. Очень много было сделано, но там еще остается много чего надо делать. Евросоюз хочет в этом помогать, потому что есть подзаконодательные акты, есть всякие там нормативы, которые надо сделать. Надо на уровне управления, есть определенные вопросы, где нужны еще поддержки. Второе, это больше работать уже на уровне школ, чтобы смотреть, ну, на куррикулум, который есть, как помочь, новые методы преподавания, новые методы, чтобы передавать навыки и так далее. И третий, это, конечно, оптимизация и модернизация инфраструктуры, которая есть. Опять-таки, одно это что очень много устаревшее, просто потому что, ну, последние 20-30 лет мало денег выделилось на инфраструктурную базу. Но другое это тоже, что нужны новые навыки. То, что определенные профессии, которые существовали там 20-30 лет тому назад, сейчас уже почти не нужны, а те, которые сейчас есть 20 лет, они не существовали, вы лучше меня знаете. Я думаю, что через 20 лет вообще нужны те навыки, те профессии, о которых мы сейчас даже не можем думать. Мы себе даже не можем представить, какие профессии будут востребованы через 20 лет. Их просто еще не существует. Поэтому очень важно не упустить этот момент и попробовать постоянно быть на том уровне, который требует рынок труда, чтобы оставаться компетитивным на мировом уровне. Ну, если мы смотрим, ну, результаты, значит, Евросоюз за это выделил 38 миллионов евро. Страны Евросоюза еще добавили 20 миллионов. Польша, Германия и Финляндия, да. Так что это не просто Европейская комиссия, нет, это действительно огромный проект стран Евросоюза. И цель, конечно, это не просто, что Евросоюз дал деньги, мы тоже хотим, чтобы Украина мог изучать от практик, которые существуют в Евросоюзе. Конечно, у каждой страны есть свои особенности, но очень важно смотреть, какие схемы работают, где и почему, и что можно применить. Не надо просто копировать то, что есть в определенной стране. У всех 28 стран Европейского Союза есть своя система. Не надо копировать, надо просто применить то, что вам будет более удобно или более правильно. Значит, программа будет длиться 4 года. Мы уже подписали контракт с немецкой организацией ГИЗ. Они начали работать 2 месяца тому назад, я думаю. Пока они только в фазе создать своего офиса, нанимать персонал. Сейчас посмотрят уже на разные компоненты этого программы,
как лучше они могут содействовать, и уже с 1 января они конкретно начинают эту программу поддержку. Второй компонент, который предусматривает эту инфраструктурную поддержку, мы там еще не подписали контракт, это будет тоже с немецкой организацией KfW. Мы хотим в ближайшие недели уже подписать. Много из вас уже в курсе или даже участвовали на тот вопрос, который был от министерства, чтобы определить пилотный регион, где программа может работать, и в каких областях есть какие направления, как вы сами это видите, где есть ваши сильные стороны, какие потребности и так далее. Потому что, да, к сожалению, 38 миллионов со стороны Европейской комиссии, еще 20 миллионов от других стран, 58 миллионов – это огромная сумма. Но на самом деле потребности огромные, страна большая, и не хватает на всю страну, к сожалению. Определенные части, конечно, все от этого получают прямые выгоды, да, если мы смотрим первый компонент, в основном работает на уровне министерства. Конечно, это распространяется на всю страну, но второй и третий компонент уже меньше. И поэтому эти пилотные регионы будут очень важны. Конечно, то, что мы бы хотели видеть, это что действительно в этих пилотных регионах это настолько хорошо работал, что мы вынуждены, скажем, дальше еще помочь. Да? Потому что Евросоюз каждый год выделит там, в порядке 200 миллионов евро для проектов в Украине. И, конечно, потребности огромные. Это не только профессиональное образование, это не только Министерство образования, которое имеет очень хорошие идеи, но есть другие министерства, есть огромная конкуренция в этом плане. И поэтому, если мы видим, что действительно это хорошо работает, и что Евросоюз может действительно помочь, чтобы это и на всю страну распространялось, вот тогда я думаю, что это будет и успех первого проекта, и уже основа для второго. Но если есть определенные вопросы к этому проекту, конечно, обращайтесь либо ко мне, либо к Вере, который курирует этот проект. Она более компетентна, чтобы отвечать на все ваши вопросы, чем я, конечно. Большое спасибо, Фредерик, спасибо за ту поддержку, которую Евросоюз дает Украине, и спасибо за русский язык, потому что мы и так в график по времени выбиваемся, и не надо было тратить на перевод. Спасибо большое. Колеги, дивіться, другу частину ми запропонували з Іриною, ми думали, як це зробити. І винесли ті питання, які найбільше були дискутивні. Перше, я від Озерової Тетяни, будучи в Запоріжжі, коли ми їхали в Мелітополь, Запоріжжя, вона сказала, прийняли закон про фахову передвищу, тепер ми будемо мати страшні проблеми з професійною освітою, тому що вони думали про себе, але солідарності не було. Про нас, ну, про профтехосвіту вони не думали. Це є перша точка, яку ми будемо дискутувати. Друга точка, не менше була гостра дискусія, це вже з Оленою. Завжди чомусь приходить дискутувати з жінками. Хоча у нас гендерна рівність, колеги, 4-4 в президії, прошу зауважити. Питання ліцензування і акредитації. Заклад ліцензується, програма кредитується. І ми довго говорили, навіщо акредитувати, навіщо це робити, це і складно, якщо насправді нас цікавлять результати. І є серед нас Юрій Баленюк, який от очолює, але у нього завдання, що треба розбудувати цю систему національної агенції кваліфікації, бо це ще початку, я би так сказав. І тоді б ми пішли в ці незалежні центри, це моя ідея, і сказали так, якщо заклад там на третю там, категорію, розряд там, чи четверту, ми скажемо, стільки-то відсотків, 50 чи 70 готує, ліцензія лишається. Якщо менше, ну забираємо ліцензію. І на тому кінець, тому що ми акредитуємо за результатами наших клієнтів, скажімо так, отримувачів освіти. І третя точка теж є дуже складна. Це загальнодержавного значення професії. З Миколою Сєзмолович, який тут присутній, ми це вибирали, робили з Мінфіном, зрозуміло, ми брали унікальні. Тим паче, що децентралізація. Для Мінфіну було як можна менше грошей. Як нам тут бути, як нам з цим рухатись? І друге, з центрами досконалості, про які ми говорили, то тут ще дуже багато питань. По-першому, у нас про закон коротко хто? Я. Прошу.
Якщо дозволите, колеги, дуже коротко, ми насправді проаналізували закон про фахову передвищу освіту, вже його остаточну редакцію, на ті ризики, та, які існують для нашої системи. І наші колеги виділили такі 4 основні блоки. Перше – це позиціонування закладу фахової передвищої освіти як центру здобуття професійної освіти. Тому що саме стаття 5 цього закону говорить, що держава сприяє розвитку закладів фахової передвищої освіти як центрів здобуття повних і часткових кваліфікацій у сферах фахової передвищої і професійної, професійно-технічної освіти. І також там передбачена така функція, як саме кваліфікаційних центрів, які уповноважені на оцінювання і визнання результатів. Ми насправді на всіх робочих групах наполягали на виключенні цієї норми, але вона так і не була врахована, і все ж таки в остаточній редакції воно таки пішло. Другий блок – це наявність створення такої системи зараз в Україні, коли поняття коледж, термін такий, та, як статус, існує на трьох рівнях освіти. Перше – це коледж в системі вищої освіти. Друге – це фаховий коледж, який тепер запроваджено у фаховій передвищій освіті. І третє – це ті професійні коледжі, які сьогодні існують, тобто це такий найвищий рівень, так би мовити, закладу в системі професійної освіти, що вже на сьогодні створює певний хаос у сприйнятті будь-яким громадянином, та, який не пов'язаний з освітою, і не зрозуміло, в якому коледжі кого готують, на кого вчать, платно, безплатно. Тобто це такий, знаєте, мес такий, тобто такий безлад такий створює в системі. Третій розділ не стосується питань фінансування, тому що в умовах децентралізації професійної освіти все ж таки фахова передвища цим законом депутатським, вони дуже багато чого для себе передбачили. Це дві освітні субвенції на здобуття повної загальної середньої освіти, це субвенція за спеціальностями з особливою підтримкою, субвенції з державного бюджету місцевим на забезпечення утримання і розвиток матеріально-технічної бази, кошти загального фонду державного бюджету на оплату послуг з виконання державного замовлення окремо виписані. І окремо виписана державна цільова підтримка, поки що не зрозуміло, що малося на увазі, для здобуття фахової передвищої освіти. І це все має фінансуватися з державного бюджету. Коли ми говоримо про децентралізацію закладів професійної освіти, ну це нас, направду, дуже турбує. Також окремо передбачені пільги студентам, це забезпечення пільгового проїзду до місця навчання у зворотньому напрямку за рахунок видатків місцевого бюджету, і це безоплатне проходження практики на підприємствах, що створює зацікавленість підприємств, бо їм не потрібно оплачувати працю. Ну і з іншого боку, запровадження все, чого не було раніше, це оплати праці під час виконання виробничих функцій. Ну і академічна відпустка, чого теж немає в системі професійної освіти, хоча в новому проєкті закону ми таки її передбачаємо, і виплата соціальних стипендій контрактникам і студентам приватних закладів. Четверта, це дуже дякуємо також нашим колегам з Міністерства соціальної політики, вони звернули на це увагу, тому що перехідними положеннями закону про фахову передвищу виключено взагалі професії як такі, на які може надаватися державна цільова підтримка, тобто виписуватися ваучери на додаткове фінансування здобуття освіти, це в тому випадку, коли людина перенавчається на нову професію. І на сьогодні в законодавстві залишено виключно спеціальності. Це означає, що це може бути тільки в системі вищої, фахової, передвищої освіти. Ось це основні такі ризики, які ми на сьогодні отримали за результат. Дякую, колеги. Правила гри в нас такі. У нас лишається 45 хвилин, 15 хвилин на кожну з цих тем. Тому до цієї теми я хотів би залучити Тетяну Озерову, яка скаже змість. І я би хотів, я знаю, скільки Сергій готовий на цю тему говорити, але принаймні він керував і коледжами, і ПТУ, і вищою школою, тобто цей досвід є. Керував це сильно. Ну, прошу. Тетяна, може ви почніть, а тоді Сергій буде. Почну, хоча хотіла говорити про інші трошки проблеми, але стосовно того, що ми зараз маємо з прийняттям закону про фахову передвищу освіту, це певна загроза професійній освіті. Ну, окрім фінансування тих питань, які пані Ірина вже згадала, ми сьогодні бачимо, наскільки матеріально-технічна база цих коледжів
так званих коледжів, не готова взагалі готувати висококваліфікованого робітника і перейти на професійну освіту. Відсутність майстерів, лабораторій і таке інше. І відсутність, я більше скажу, у нас у коледжах є тільки головне управління, це заклад вищої освіти. Але де роботодавець і як будувати регіональне замовлення сьогодні на рівні фахової передвищої, ми не розуміємо. І інше питання. П'ята національна рамка, п'ятий рівень національної рамки кваліфікації, він перекриває професійну освіту, так? А якщо він перекриває, то я не проти, хай будуть заклади освіти, але кого ж ми будемо вчити, шановні? Контингент не збільшується. Ми бачимо, які у нас сьогодні демографічні проблеми. І ми знаємо статистику. І ми не можемо розтягнути сьогодні контингент після 9 класу учнів-випускників для того, щоб навчатися в закладах і ще і фахових передвищих. Тим паче, що ми сьогодні що ми бачимо? Ми ж вже не бачимо в наших закладах професійної освіти випускника 11 класу. Шановні, вони сьогодні, ті, що не здали ЗНО, не пішли в заклад вищої освіти, вони йдуть після 9-го своїми документами, після 9-го, фаховий конкурс беруть на всіх рівнях, ніяких правил прийому немає, нуль-дві палочки поставив, і він вже в коледжі. Він має стипендію, і він вже є контингент закладу ще фахово вищої, або на перехідному положенні, ми ще не розуміємо, чи фахово передвищої. Стипендія, пільги, підвезення, скорочений термін навчання. І скажіть мені, будь ласка, оце питання до всіх і вже до депутатів нового парламенту. Як ми можемо сьогодні говорити про те, що ми будемо розвивати фахову передвищу освіту, ми будемо говорити про проблеми регіональні, як ми будемо вирішувати питання підготовки робітничих кадрів сьогодні на рівні регіону і виконувати саме замовлені роботодавці. Ось сидить моя колега, бо ми вже дуже багато зустрічаємося і беремо участь в обговоренні роботі ради стейкхолдерів на місці. І сьогодні нам треба розширяти кількість регіонального замовлення, бо промислова площадка стоїть. У них достача кадрів. Я такого не бачила за останні 3 роки. Черга за випускником професійно-технічної освіти. Але фахова передвища, вона більше зорієнтована на вищу освіту, на академічну освіту. І цей закон дав нам дуже багато коледжам прав, але управляти, як ми будемо на місцях. Бо зараз мені дуже сподобалась оця ваша назва нашої секції – перезавантаження. Перезавантаження чи трансформація, да? Це як напрямок. Нам треба це робити. Що робити коледжам? Їх треба теж змінювати. Типи закладів, ліцензувати заново, все треба робити. Як узгодити регіональний аспект з училищем, з професійною освітою, з фаховою передвищою? Ми повинні сісти за один стіл перемови, ми повинні говорити про регіонального виробника, запросити раду стейкхолдерів, їх запросити в свою компанію і говорити однією мовою. Чи получиться у нас так? Бо фахова передвища все рівно є закладом вищої освіти, бо він в структурі вищої освіти. І там керує ректор. І ми маємо, в Запорізькій області у нас тільки 4 коледжі, які самостійні і на фінансуванні, обласному фінансуванні. І ми з ними говоримо. Але це дуже важко, тому що вони не звикли до цього. І ще одне питання. Якщо можна. Скорочуюсь, да. Скорочуюсь. Питання самої бази. Ми об'єднуємо, ми створюємо, оптимізуємо. Це питання важливе. Чому? Тому що куди дівати оті, вже, скажімо так, занедбані приміщення? Їх не можна вже використовувати, їх не можна тримати і вкладати в кошти модернізації теж не можна. Але з кількістю закладів фахової передвищі таких приміщень будівель буде ще більше і більше. Олена, може ви, а потім вже Сергій.
Коротко, я очень коротко. Ну, мы как бы встречались несколько раз с колледжами на этой подготовке законопроекта, да, и каждый раз задавали один простой вопрос. Вот как мы, как работодатель, как нам к этому относиться, что мы получим, кого вы готовите? На самом деле 90% меня почти били ногами и говорили, вообще при чем здесь вообще освіта, це ж освіта, і взагалі, і не треба, і на що ви, вам тільки роботи потрібні, вам раби потрібні. И в принципе, как бы я всегда говорю, да, что больше всего диалога у нас всегда партнерских отношений, именно партнерских настоящих отношений с системой профтехобразования. Когда я стала задавать такой же вопрос нашим работодателям, непосредственно бизнесам, предприятиям, промышленным, да, а вот как вы видите вот всю фаховую передвищу, взагалі вам потрібно, не потрібно, вот что мы будем делать с нашим специалистом, чи це фаховий молодший бакалавр, ответ был простой. Лен, объясни, что это? Ну, то есть, вот я должна Лена прийти и объяснить, что это такое. Приходим в Раду с народными депутатами разговаривать. Пока что не с новыми, а еще с действующими, старыми, или как там уже не действующими. Они тоже говорят, ну, ты понимаешь, ну, у вас же колледжи же пришли, дорогу перекрыли, вот сделали, как бы. Понимаете, это не очень для меня государственная политика, не очень управленческая политика. Политика, не направленная на создание хорошей, конкурентоспособной экономики, мировой экономики, да. То есть, о чем мы говорим? Что такое бизнес, что такое работодатель? Да, в первую очередь, это экономика страны. Если развивается рынок, значит, развивается экономика, значит, в принципе, повышаются зарплаты, все работает, все хорошо. Значит, экономику должен кто-то обеспечивать. Так вот, ответы на вопрос, когда мы приносили даже в последний момент, мы приносили, умоляли просто, я говорила везде, что давайте довнесем хотя бы две правки о том, что там оно должно соответствовать, например, каким-то профессиям, да, не специальностям только, а профессии должно слово появиться, потому что так мы сможем рынок труда трудоустроить этих людей. Давайте внесем о том, что значит, вы можете, ну, как бы соотносить то, что вы учите, к классификатору действующим профессии, потому что мы нанимаем по классификатору. На самом деле, по какой-то причине киваем мне все головой, да, это правильно, как бы данных правок, ну, как бы почему-то ну, в законе нет этого положения. Поэтому что с этим делать? У нас большие проблемы. Более того, у нас большие проблемы вместе с профтехучилищами, потому что они действительно сейчас займут наши кадры и будут готовить тех же юристов, экономистов и всех остальных для того, чтобы по-быстрому попасть в высший начальный заклад. Как побороть это с этим законом, мы не знаем, кроме одного механизма. Внесение изменений в закон, который приняли. И бороться с сильным лобби колледжей, как они показали, они умеют это делать. Так, якраз на добре передача обраному депутату. Дякую, так, дякую. Ну, в мене такий перехідний статус, бо я вже 10 днів рівно як ні, і ще 10 днів як ще ні. Так. Тому, ну, по-перше, хочу просто запевнити, що в моїй особі ви точно будете мати захисника освіти. Я сам з освіти, там, спочатку самого вже з лаборанта і далі. І я розумію, чітко усвідомлюю, що освіта – це один з таких фундаментів, стовпів нашого суспільства. Це абсолютно точно, це для мене не така фігура мови, як то кажуть, а реальне переконання. Я більше буду теж з точки зору, ну, більше знань в регіональному такому аспекті. Я тут повністю погоджуюсь, просто декілька прикладів. Спілкуємось з директором з одного з коледжів. Він каже про те, що він хоче розвитку, він хоче там, щоб ми співпрацювали, стейкхолдери, роботодавці і так далі, і так далі, і так далі. Спілкуємось із ректором вишу, під яким цей коледж знаходиться. Він каже: та ні, мені це не потрібно, бо він буде моїм конкурентом на виборах. Другий приклад – дуальна освіта, да, розвиваємо дуальну освіту, спілкуємось з, отут пані Ірина казала, що ну, дуалку ну, важче розвивати в сенсі, ну, скажімо так, в тих бізнесах, які успішні, з ними краще співпрацювати з точки зору розвитку дуальної освіти. Спілкувалися з представниками нашого такого потужного в Одеській області IT-кластеру, вони кажуть, а навіщо нам це розвивати? Ну, ми за дуальну, нам кадри, ну, в IT точно кадри потрібні, від джуніорів і до сеньйорів. Але навіщо нам 3 роки, 4 роки витрачати? Ми за півроку його підготуємо так, як нам треба. Нам не треба цей диплом, це і так далі, і так далі. Тому теж тут ми бачимо проблему. Ми коли з німецькими партнерами спілкувалися, вони чесно кажуть, в нас дуалка працює нормально, да, ок. Але ми за нашою калькою фактично в Хорватії працювали 2-3 роки і як би там не прижилася ця дуальна освіта. Тому ми тут бачимо ну, теж певні такі проблеми. І я повністю погоджуюсь з тим, що згори, причому чим вище, тим
менше ти бачиш, ну скажімо так, ну реалії, особливо коли приїжджаєш в окремий коледж чи заклад профтехосвіти, і ти розумієш, це, до речі, так само, як і з новою українською школою, да? Коли ми начебто все класно, начебто вкладаються шалені кошти в перепідготовку і в інфраструктуру, я можу довго розповідати про там додаткові до державних, дякуємо, навчально-практичних центрів, ще 10 за обласні кошти, які ми зробили в минулому році, це так і є. Але коли ти приїжджаєш і бачиш, що в окремо взятому районному центрі ну фізично неможливо знайти за 2-3 роки директора нормального, ну його немає і не буде розвиватися, хоча це є складовою частиною профтехкластеру, про який ми казали і так далі. Це шалена проблема. Тут треба в тому числі депутатам, звичайно, вмикатися, це і заробітна платня майстрів. Може це працювати, як пан Ярослав Притула от на панельній дискусії казав про закон щось по типу меценатства в освіті, тут треба теж подумати. Але це ті речі, в які треба вмикатися. Ну, я ще раз закінчу тим, з чого почав. Я є абсолютно, я зараз сприймаю цю дискусію як такий, як то кажуть, депутатський наказ, да? Напитатися інформацією максимально для того, щоб розуміти, як рухатися. Те, що ми будемо рухатися разом, це для мене абсолютно аксіома. Дякую. Окей. Я думаю, колеги, для мене дуже цікава буде статистика. Тобто, от як нам подивитися ну, в відносних величинах, процентах, скажімо, від минулого року, скільки йде в ПТУ, скільки пішло в коледж після прийняття закону. Тобто, чи це цифри ті самі, чи вони інші. Зараз ми не знаємо, ви знаєте, що ми продовжили до 1 жовтня знову набір протехосвіту, те, що було, але ми подивимося і тоді щось будемо робити якісь певні висновки. Але що тут нема солідарності, що кожен толобі тягне на себе, не думає про державу просто в цілому, а думає про себе, на жаль, це привело. Я вважаю, що це корупція, це один з елементів корупції насправді. Якщо так глибоко дивитися про лобування своїх інтересів за рахунок інших. Окей, добре. Тепер ця друга тема надзвичайно цікава. Питання ліцензування, акредитація. Хто проставить точки? Давайте, Олена, от ви нам закон не пускаєте. Да, я можна буду стоя. Знаете, когда вас спросят, как прошла конференция, скажите, горячо было вот, во всех смыслах. Смотрите, затронул очень тяжелую тему, да, лицензирование и аттестации как бизнес. Вот с чем мы столкнулись с фаховой предвыщей, с высшей освитой и так далее. Так в том числе в части лицензирования тоже. Объясню почему. Значит, нам нужно теперь, исходя из тех реалий, которые есть, закон про высшую освиту есть, у нас фаховая предвыща есть, профессионально-техничная освита немає. Значит, что мы смотрим? Чем мы можем конкурировать? Скоростью принятия решений и быстрыми вызовами там, реагирования на то, что запросы приходят с рынка от работодателя. Работодатель может быть государственный, может быть частный, неважно, да, просто от любого работодателя. Как нам быстро подготовить? Вот по сегодняшней процедуре, чтобы пройти систему лицензирования на профессию, на каждую профессию, чтобы пройти аттестацию, это все занимает, ну, мягко говоря, хорошо, возьмем полтора года, да? Я как работодатель прихожу, у меня сегодня, завтра, послезавтра запуски. Вы мне говорите, да, конечно, но мне же нужно пролицензироваться, потом проаттестоваться, и это займет вот столько-то времени. Мне интересно дальше? Ну, нет. Ну вот, это ответ на вопрос, как бы, что мы делаем. И поэтому мы здесь вцепились в горло министерству и сказали, мы не уберем свою ногу до тех пор, пока мы не найдем вот этот компромисс, как конкурировать, чтобы не потерять в качестве, потому что для нас это важно, да, система входного контроля, потому что если выйдут, ну, простите за слово, жулики на рынок и начнут готовить, кого попало, как попало, нам это тоже не нужно. Вот как сконкурировать с тем, чтобы на входе было обеспечено качество и на выходе тоже было обеспечено качество, при этом можно было быстро реагировать. Те компромиссы, которые мы предложили, это, например, как сегодня мы, то, что сказали, очень большое количество готовим, да, и у нас на предприятии же не бывает так, что мы планируем, что с 1 сентября мы начнем подготовку, да. У нас подготовка, мы покупаем новое оборудование, мы понимаем, что через 2 месяца придет, нам нужно уже специалистов либо поднять им разряд, либо там по квалификацию какую-то дополнительную дать, либо еще что-то. Значит, мы лицензируемся по группам профессий сегодня, так называемым, да. Мы говорим, почему училища не могут по группам профессий лицензироваться? Ну, может. Давайте возьмем сварщиков, например. Почти все сварщики, это как отдельная профессия лицензируется, но принципы же там не поменяются, ну, по большому счету, да? Ну, то есть не имеет смысла лицензировать каждого сварщика и каждый раз заходить, аттестовать, если подходы все равно одинаковые. Да простят меня сварщики, которые могут со мной не согласиться. Так вот,
это первый, да, это просто вот простые примеры. Это уже упростит нам работу с вами, потому что в люфте это мы с вами можем от потребности. Следующий момент, который мы боролись, мы очень благодарны министерству, которое уже в своих положениях новых учло, это набор группы. Вот когда мы говорим про государственные деньги либо коммунальные деньги, мы понимаем лимит по группе, да, когда государство должно эффективно максимально потратить регион деньги. Но когда мы говорим за властный рахунок или за рахунок бизнесу, да, вот здесь это большой вопрос. Если я три готова оплатить группу из трех человек по себестоимости или там сверх того, то почему она не может быть в три человека? Это облегчает задачу работы с вами? Облегчает задачу. Вот таких инструментов мы, в принципе, нашли достаточное количество, которые мы очень просим и очень настаиваем, мягко говоря, того, чтобы это было учтено именно в законе. Объясню почему. Вот смотрите, приходим мы с Ирой Шумик в департамент лицензирования министерства. И каждый раз мы должны доказывать директору департамента, что именно так устроена система профтехобразования. Мы не можем ничего другого придумать, потому что у нас вот есть вот так вот написано, вот здесь вот так работает. Он говорит, а я считаю по-другому. И вот побороть, а я считаю по-другому, понимаете, ну это как бы я не считаю вообще правильной, опять-таки же, державницкой позиции, да. То есть мы не должны завязаны быть на решении того или иного человека, как сказал Павел Кузьмич, это коррупция называется по большому счету. А если это работает системное решение, в законе обозначены точки, на которых мы четко стоим и у нас работает система, тогда вопросов таких проблем не будет. То же самое вот сегодня постановление Кабинета министров, которое лично меня добивает, мне кажется, что это мой же принцип и смысл жизни, отменить это постановление по перечню профессий. Ну вот объясните мне, есть классификатор профессий, есть четко понятно, какая квалификация требуется, есть постановление Кабмина, которое это ограничило. Вот, ну как это можно объяснить? Ну никак нельзя это. Логичного решения мы не видим, кроме того, как отменить это постановление и сделать посылание. Ну это у нас здесь старый действующий закон, который четко написал постановление Кабинета министров. Понимаете? С аттестацией та же самая история. Мы приходим к вам, да, начинается, ага, аттестация так, не так, можем, не можем в регионах. А что мы должны обучение на производстве аттестовать, а оно не аттестуется? А как же не аттестуется, если нам надо дипломы державного образцу, а мы не можем выдать дипломы державного образцу без аттестации? И мы, знаете, какой-то футбол. Вроде как мы все заодно, а документы против нас. Вот в данном случае мы видим как бы изменения, это в дерегуляции, то есть не создавая дополнительных каких-то ненужных бумажек, контролей, но при этом на входе лицензирования, мы за лицензирование на входе, да, ну то есть чтобы какой-то процесс, но он должен быть более глобальным и гибким. Вот правильно было сказано, что мы не знаем, какая профессия даже завтра уже нужна будет, мы не говорим про 10 лет или 20, мы не знаем, какая завтра нужна будет. Сегодня у меня предприятия, которые присутствуют частично в зале, не все сегодня смогли, но тем не менее следят за всем, говорят о том, что нам нужны новые профессии, да, появляется новое оборудование, где мы физически не можем поставить 3 человека на рабочее место, ну физически не возможно, там один может находиться. То есть две кнопки, включить-выключить. Все. Ну, то есть раньше по стандартам, да, например, мы читаем квалификационные характеристики, понимаем, что это 3 человека работает. Как нам поставить одного? То есть возникают новые профессии уже сегодня и сейчас. И если они возникают, мы придем в Минсоц, и я очень благодарна, вот Наталья Георгиевна сидит, что Минсоц нас всегда поддерживает, и мы это достаточно быстро проходим, запускаем уже сегодня новые профессии, появляются в классификаторе, которые мы очень хотим реформировать. Вот Юра кивает головой, мы работаем над этим направлением. Не все еще осознали, не все еще хотят, понимая объем работы, который нужно сделать, чтобы его, скажем так, изменить и сделать новый. Да? Но тем не менее, мы как бы стремимся к этому. Поэтому мы уже смотрим на системное решение, не то, что будет там вчера было, или сегодня, или завтра. Да? Нам нужно хотя бы на год посмотреть. И себя, в первую очередь, о себя я говорю вместе с профтехами, да, я же знаете мою позицию, я никогда не разделяю нас, мы вместе, иначе мы останемся без кадров, вы останетесь без детей. Ну, все, ни вас, ни нас не будет, тут как бы интересы склопнулись. Мы не без детей, без грошей. На детей. Ну, мы же это все-таки за людей, хоть так не принято считать. Так вот, соответственно, что нам остается? Значит, нам нужны конкурентные такие преимущества, да, которые вот этих детей с высшей освиты к нам приведут. Нам нужны новые профессии, нам нужны новые подходы в образовании, нам перестать нужно называть учениками, застолбить в законе стипендию не меньше, чем в тех же колледжах. Я настаиваю на этом, и министерство знает, я тупаю ножкой. Да. И микрофон не отдам, пока Павло Кузьмич не кивнет мне головой, что он с нами. Разумеете, есть еще академичный лицей, и там стипендию. А чому ми академічні не даємо? Тому що ми не давали старшій школі. Питання стипендії, вони складні, давайте не будемо дискутувати, тому що це питання бюджету. І це є складно. Але я би хотів, бо зараз я вже мушу йти виступати на іншій панелі. От дивіться, зараз я передав шановному Юрію Баланюку слово.
керівникові нашої національної агенції кваліфікації, і щоб ви продискутували. От чи ми можемо, отак як ми говорили, коли писали про закон, ми ліцензуємо, має бути безпека, ну це життя дітей, і звичайно, що ці речі повинні бути. Повинні бути якісь кадри складати. Окей, тоді була у нас, згідно закону, акредитація програм. Чи ми можемо відмовитись від акредитації, тобто писати, тільки ми ліцензуємо ліцензію, ви знаєте, дається раз і на все життя. Потім її можна забрати. От другий раз ліцензувати не треба, якщо все гаразд. І тоді ми через вашу систему, коли це буде, ясно, не наступного року, ясно, не через два роки, може, ми зробимо, це нереально, систему незалежних центрів кваліфікації. І тоді, добре, на виході, будь ласка, здав, отримав ті центри, і у вас будуть центри вдосконалості, 100% вони будуть по тих професіях, ми робили і так далі. Наскільки, чи це фантазії, чи це реальність? Прошу. Я дуже перепрошую, я передаю вже мікрофон, пересідайте, а мені все розкажуть. Доброго дня, колеги. Дякую перше за запрошення Міністерства освіти. Я тут послухав всіх учасників панелі і розгубився, насправді, який об'єм роботи потрібно зробити для того, щоб НАК виконав всі свої основні функції. І відверто кажучи, коли я почав працювати в НАКу, я згадав стару китайську приказку, точніше це прокляття, про те, що бажаю тобі, щоб ти жив час змін. От час змін я почав створювати разом з командою Національного агентства кваліфікації. Фактично, яка ситуація сьогодні з Національним агентством кваліфікації? Національне агентство кваліфікації, до вашого відома, створене основними стейкхолдерами – це Міністерство економіки, Міністерство освіти – дві особи, Міністерство соціальної політики, роботодавці – пріоритетно три, і профспілки – також троє чоловік. Фактично, на даному етапі ми отримали нову ітерацію статуту, ми призначені розпорядженнями уряду, маємо можливість реєструватися, але на нас не передбачено коштів в бюджеті. Зараз ми боремося за це. Ми вже декілька спроб робили це через зміни до закону про державний бюджет. Ну, як це правильно, бюджет – це завжди про гроші, там складно, але фактично ми бачимо шлях реалізації старту юридичного десь початок жовтня місяця, по-іншому і швидше неможливо. По суті нашої роботи, на даний час ми вже провели 8 засідань Національного агентства кваліфікації. Що ми за цей період зробили? За цей період ми сформулювали філософію і бачення, синхронізували нашу роботу зі всіма учасниками Національного агентства кваліфікації, зі всіма членами, і випрацювали, я вам так коротенько покажу, ось такий у нас є план великий і коротенький такий роудмеп на 2 роки, що ми маємо робити. Звичайно, ми бачимо основних 2 напрямки нашої роботи – це кваліфікації, формування самих кваліфікацій, і друге – це акредитація кваліфікаційних центрів, які підвищувати будуть кваліфікацію відповідних працівників. Що мене особисто до цього мотивує? Я час від часу заходжу на Upwork і бачу, які у нас є спеціальності, які у нас є кваліфікації, який є ринок, потребує яких кваліфікацій, і, на жаль, українська освіта чомусь або ще, або в приватному порядку готує, а на загальнодержавному рівні не готує. Я підтримую сьогоднішніх учасників панелі про те, що ринок дуже швидко змінюється. І ми розуміємо, що ми мусимо розділити в частині роботи НАКу на 2 частини, на 2 позиції. Перша позиція – це те, що є запит суспільний, що ми від того не дінемося, там є закриті спеціальності, я маю на увазі, в прямому розумінні це є медсестри, там є закритий цикл. І є вимога ринку, це те, куди буде розвиватися економіка, це роботодавці, наші є основні давачі. Фактично, функція НАКу в філософському розумінні зв'язку з освітою і з роботодавцями, ми будуємо місток для синхронізації роботи і швидкого обміну даними. Але місток ми починаємо будувати від роботодавців.
до освітян, формуючи освітні, ну, скажімо, в них є свої вимоги. Ми формуємо кваліфікаційні там стандарти, після того професійні стандарти, і вони переливаються в так звані освітні програми. Як ми бачимо це? На даний момент Європейський фонд освіти сприяє реалізації Національного агентства кваліфікацій, і він розробив для нас, скажімо так, пілотний проект, або на даний момент воно знаходиться в бета-версії, це реєстр кваліфікацій, який ми маємо перебрати до себе на баланс. Але 21 серпня відбудеться чергове засідання нашого робочого комітету по внесенню змін і зауважень до самого реєстру кваліфікацій, який ми маємо взяти до себе на баланс, після того формувати кваліфікації, вводити їх. Для чого цей реєстр кваліфікацій? Цей реєстр кваліфікацій є для того, щоб оці всі вимоги до кваліфікованих робітників, яких підготують в Глухові чи в Городку у Львівській області, вони скрізь були однакові, і ці працівники могли мігрувати з одного робочого підприємства на інше і відповідати тим чи іншим стандартам, які роботодавці нам скажуть. Є так само в цій системі професійні ради, тому що 12 чоловік – це не догма, і вони не можуть вирішити всі проблеми. І ці професійні ради будуть давати позиції певні по тим чи іншим спеціальностям, кваліфікації, які необхідні мати ті чи інші працівники. Можливо, якісь є питання, але найважливіше, що ми хочемо досягнути, ми розуміємо, що ріст економіки рано чи пізно впреться в human resource, і українці, на жаль, не має сьогодні 150 мільйонів, і потреба в людських руках буде. І я особисто, і команда Національного агентства кваліфікації розуміє, що крім того, що потрібно кількість працівників збільшувати, потрібно ще якість їх збільшувати. І ми розуміємо, що ми можемо оптимізувати і підвищити рівень кваліфікації працівників робітничих спеціальностей і за рахунок цього дати потенціал росту української економіки. Як ви вважаєте, яке джерело фінансування все-таки НАЗК? НАЗК? Первинне джерело фінансування, воно передбачене статутом, воно є бюджетне. Але можливе формування спецфонду, існування його за рахунок спецфонду. Такий варіант розвитку подій теж моделюється нами. Ми це бачимо, ми бачимо для цього потенційні можливості і ми бачимо для цього пересторог. Моє питання було трошки в іншому. Коли створювалася Державна служба якості освіти, територіальне управління, то Міністерство фінансів знайшло можливість фінансувати, скоротивши кількість працівників державних, обласних державних адміністрацій, ну, оскільки це якість освіти, то з освіти забрали ставки і так далі. І таким чином вирішили питання фінансування державної служби. Чи не думаєте ви, що створення територіальних органів національної... Не передбачено. Чи не буде це знов такі, знаєте, бюджетні скорочення на місцях? Ні, ну, насправді... Насобирати вам ці кошти. Насправді, я так глибоко не занурювався в питання, звідки візьмуться кошти на Національне агентство кваліфікації. Є чітко визначено статутом, що ми фінансуємося з державного бюджету, ми підпорядковуємося напряму Кабінету міністрів, а державні асигнування ми отримуємо за рахунок своїх потреб через Міністерство освіти. І підзвітні ми уряду один раз в рік. Дякуємо, пане Юрію. Ми більш-менш проговорили з вами два питання, які стосувалися позиціонування професійної, професійно-технічної освіти в тій реальності законодавчій, яку ми маємо зараз, і ліцензування освітньої діяльності, акредитації освітніх програм. Будь ласка, пані. Я дуже швидко, насправді, просто хотіла проінформувати після тих остаточних дискусій з роботодавцями, все ж таки, як наразі виглядає ця система в проєкті закону. По-перше, однозначно система ліцензування буде передана на місця.
Друге, ми не передбачаємо більше в нашому проєкті закону поняття акредитації освітніх програм. Відсутнє поняття як таке атестація освітніх програм, але ми більшою увагою саме чому до пана Юрія звертаємося, тому що ми все ж таки говоримо, що це зовнішнє незалежне оцінювання кваліфікації фактично і буде тим інструментом, який буде оцінювати якість освіти на виході. І от у випадку, якщо 50% і більше здобувачів освіти в навчальному році не здають відповідне оцінювання, не проходять його, тобто не підтверджують здобуту кваліфікацію, в такому випадку заклад буде підлягати, я теж для вас кажу, інституційному аудиту позачерговому, тому що фактично там перевірка ліцензійних умов неможлива. Так, тобто таким чином. Так, тоді ми перейдемо до останнього питання, яке в комплексі пов'язує перелік професій загальнодержавного значення, хоча ми трошки це вже чіпали, вже досить серйозний досвід роботи навчально-практичних центрів і новий пілотний, я б сказала, проєкт створення центрів професійної досконалості. Я особисто, як людина трошки зовнішнього середовища, але спеціаліст в проєктах технічної допомоги, бачу це приблизно так і пропоную в такому розрізі поговорити. Є дуже таке зараз трендове і модне слово – екосистема. Те, що раніше називали просто системою зв'язків в якомусь секторі чи сфері економіки, наприклад, зараз розглядають як екосистему. Але це не просто слова, це концептуальний погляд, де розглядається будь-яка система, наприклад, професійно-технічна освіта чи система освіти, яка обов'язково дивиться, які там є гравці на цьому полі, як вони пов'язані і яким чином вони можуть взаємодіяти, які є інструменти і які є точки перетину. Наприклад, це можуть бути центри професійної досконалості, де всі проблемні питання і де всі цілі сходяться в фокусі і де можуть взаємодіяти всі основні гравці на цьому полі. В цьому розрізі я хочу поставити питання. Перше питання, я зараз перейду на російську мову, вибачаюся. Первым будет вопрос к Фредерику. Вы очень интересно говорили о том, как динамично сейчас меняется жизнь, меняются потребности в знаниях и в особенности в навыках, которыми люди владеют. Как вам со стороны кажется, может ли такой инструмент, как перечень профессий общегосударственного значения, быть гибким инструментом, который позволяет действительно прогнозировать, какие профессии нам будут нужны, и специальности, и навыки. Может ли это помогать активным и быстрым ответам на запросы меняющегося мира, в котором мы сейчас живем? Ну, на вопрос можно? Всегда можно ответить «да, можно». Просто вопрос, как с этим будешь работать. Это перечень, сам по себе идея перечня, ну, неплохая идея, но просто вопрос, как он будет действовать. Потому что я думаю, что действительно лучше, что не надо на каждой профессии, да, и действительно, например, там сварщика, ну, можно там сотни разных вариантов сварщиков найти, ну, сделайте просто один сварщик, и потом, как потом будет работать, ну, уже не важно, да, я думаю, действительно, это перечень. Сейчас там сколько там профессий есть? Ну, просто я думаю, что вопрос не о перечень, вопрос о том, как с ним работать, и все. Шановні колеги, дозвольте ще прокоментувати. Тут я бачила, принаймні, в залі був присутній Ян Герчинський, якщо він ще тут, він нас чує. Насправді, нас ж не тільки Європейський Союз підтримує, та, і в нас ще є програма ЮЛІД, яка активно там з питань децентралізації. І от якраз ми очікуємо, восени буде окреме дослідження, і, зокрема, буде, ми самі собі задаємося в міністерстві питання, що робити з цим переліком, як часто його переглядати, які професії мають туди входити, унікальні чи не більш затребувані, який це має бути підхід. І чи правильний цей інструмент з боку держави, саме запровадження такого переліку. Тому це насправді
насправді платформа дійсно для дискусії, щоб ви теж, особливо тих, хто в регіонах і заклади, тих, хто користується цим переліком, можете прокоментувати, то це б теж було нам дуже корисно. Дякую. Смотрите, вот подходов как бы много, да, мы для себя тоже задавали вопрос, когда попадал к нам список, как его проанализировать. Вот я вам честно скажу, у нас не получается, потому что изначально логику, которую заложили вот эти вот уникальные профессии, да, она как бы, ну, тогда не оставляет нам, как работодателям, в принципе, никакого выбора. Но что мы подсмотрели, например, в системе высшего образования, очень благодарна Степану Ивановичу Кубеву, который так как первый вице-премьер поддерживал, это что в вышке есть? Мы понимаем, что сейчас дефицит технических профессий, да, в высшем образовании. Вот те, кто идут на технические профессии, у них повышенные коэффициенты, у них повышенная стипендия. Вот таким образом решается вопрос набора, как бы большего набора. Да, и сейчас запретили вузам вот уже второй год перераспределять внутри. То есть если на технические не набрали, денег они больше не получат. Раньше они могли перераспределять, ну, то есть из общего заказа внутри университета. Сейчас это поломали, и сейчас у них появилась действительно мотивация заниматься именно поиском, да, детей, которые придут к ним учиться именно на технические специальности. Такую же аналогию можно провести для профтехов. Есть дефицитные профессии, которые сегодня очень востребованы на рынке труда. Вот если очень востребован, значит, им нужна какая-то дополнительная поддержка, нужно что-то расти. Вот я бы скорее поговорила не о перечне профессий, да, не инструментов, это выписано с бюджетное финансирование, там, чтобы мы с вами не думали, есть механизмы, есть четко, вот правильно сказано, да, и а именно о логике, на что именно мы хотим потратить ту или иную сумму денег, какой бы она там большой или маленькой не была, и какого результата мы хотим добиться. Если мы результат, например, это две абсолютно непротиворечащие вещи, да, может быть доля каких-то уникальных профессий, которые мы хотим поддержать, а может быть доля вот этих дефицитных профессий, которые мы. И вот говорилось сегодня о том, что у нас должны быть анализы регионов, да, как что востребовано и так далее, то мы упираемся в две проблемы сразу же. Лариса Лисогор, не вижу, вот, боже, Лариса, да. Вот с Ларисой мы уже которые годы говорим о том, как сделать реальный анализ рынка труда вообще в принципе, в разрезе отрасли, в разрезе региона, в разрезе государства. Сегодня ответа на этот вопрос нет. И любой анализ, он будет уникальным, и его нельзя повторить на другом регионе, на другой отрасли, поэтому как сложить эту релевантность всех данных, большой вопрос. Это первая проблема, с которой мы столкнемся, и поэтому есть просто будут какие-то очевидные вещи, но это сложно назвать будет анализом. И вторая проблема, это опять мы упираемся в классификатор профессии, с которым как бы у нас целая купа проблем у нас со всеми с вами. Поэтому я хочу дать одну такую важную информацию, вот то, что мы сказали, что мы договорились уже политически, да, и есть как бы и доручение, и протокол встречи о том, что мы реформируем классификатор профессий, и нам вместе с вами нужно над этим тоже подумать. Сейчас как бы этим озадачены, мы договорились с Минсоцполитики о том, что мы сейчас готовим некую пилот вот, заполнения новой формы какой-то, да, в новой подаче и по-новому совершенно, но как мы подсматриваем в разных странах мира, образование является толкателем вот, и создателем вот таких вот новых профессий, а не рынок труда, потому что они следят за тенденциями и видят, что происходит. У нас пока немножечко не так. Так вот, о чем я вас прошу? Давайте в нашей системе вместе с вами, я не говорю, что мы должны быть первые или вы, а вместе с вами подумаем, как нам работать. Потому что если классификатор не работает, вы работать не можете. И мы работать не можем. То есть мы вместе с вами. Поэтому и профессии, соответственно, как вы формируете эту профессию, да, если завтра она не нужна будет. Ну, завтра выйдет кто-то, как у нас система сегодня работает, и просто отменит. И вы помните, как вы меняли лицензии по автослесарю, правда? Ну вот. Как можно, ну, тогда говорить? Поэтому я бы говорила о логике и о механизмах, в принципе, работы вот в системе, а не о перечне или как использовать эти деньги. Я таки до слова добавлю, что перелик на региональном аспекте. На региональном аспекте мы розглядаем цей перелик професій як можливість фінансування з державного бюджету підготовку, професійну підготовку. Це перше і, мабуть, основне. Що стосується все ж таки тих професій, тих, за якими ми створюємо навчально-практичні центри, да, для наших закладів професійної освіти це дуже велика допомога. Ми теж розглядаємо як можливість покращення матеріально-технічної бази саме за кошти державного бюджету. Це дві складові. І ми зараз побачили, що центри – це дуже круто, це класно, ми вкладаємо кошти, ми додаємо і місцеві, і роботодавців, але ми теж розуміємо, що вони можуть і завтра, і післязавтра теж бути застарілими. Тобто ці центри, вони сьогодні вже можуть бути не в тренді, да? Тому їх треба теж що розширювати, змінювати, і постійно повинна бути ця дуже гібка така система. Дуже дякую.
Є дуже маленьке доповнення у колеги, пана Юрія. Насправді, основне, що першим кроком, що ми хочемо зробити, коли ми зареєструємося вже офіційно, приступимо до своєї роботи, ми б хотіли усіх вас запросити. Я маю на увазі, в принципі, якщо є бажання, то, будь ласка, приходьте всі, але я конкретно мається на увазі роботодавців, Міністерство освіти, щоб синхронізувати роботу спільну у нашому конкретному напрямку Національного агентства кваліфікації. Що мається на увазі? Щоб всі зрозуміли, де ми є, де Міністерство освіти, де роботодавці, хто на якому етапі опрацьовує людину в частині підвищення кваліфікації, освітньої програми, професійних стандартів і решта внесення в реєстр кваліфікацій. І чим ми, як Національне агентство кваліфікації, корисні для вас і для вас, як для роботодавців. Так що чекаєте офіційного запрошення. В мене є майже останнє питання, конкретно до пані Ірини. Як всі, мабуть, ви прекрасно знаєте, приблизно з середини 2000-х років, але дуже активно з 2016-го, практикувалася модель створення навчально-практичних центрів, які якраз виконували функції і підвищення зміни процесу освіти, підвищення якості освіти, як навчання, так і забезпечення навчання протягом життя, впродовж життя. Але їх створено тільки за державне фінансування, вже 100 в країні. Ще в цьому році планується створити 45. Є ті, які створюються за рахунок коштів ДФРР, є ті, які створюються спільно з міжнародними проектами. Зараз запроваджується нова ідея створення центрів професійної досконалості. Як ви всі знаєте, з усіх областей надійшла велика кількість заявок за всіма-сіма напрямками, які були запропоновані спеціальності. Заявки присутні, вони ще доходять, ці заявки, тому ми їх навіть всі не встигли переглянути. Я не знайшла поки принципово нових пропозицій. Не цей перелік з 7 напрямків і груп професій, а можливо чогось, що буде відповідати потребам мінливої реальності. Наприклад, до нас зверталися по консультацію з Волинської області, якщо я не помиляюся, питала, а можна запропонувати щось, що стосується громадянських компетенцій і підготовки в цій системі спеціалістів-менеджерів для недержавного сектору і НГО? Наприклад, такі були питання. Таких пропозицій поки не бачила. Так ось, пані Ірина, скажіть, будь ласка, з точки зору використання також досвіду інших країн і створення нашої унікальної української моделі через цей пілот, у тому числі за кошти ЄС і проєкту EU4 Skills «Кращі навички для України», чим принципово будуть відрізнятися центри професійної досконалості і чому міністерство прийшло до того, що є потреба спробувати ще й таку модальність? Дякую за запитання. Скажу так, дійсно в нас ще з канцелярії доходять заявки, ми їх попередньо почали переглядати. Те, з чим ми стикаємося, і насправді, шановні колеги, я попрошу особливо керівників закладів не ображатися, коли ми весь час починаємо зараз говорити, і наступна у нас панель буде присвячена автономії, що ми за автономію, ми хочемо, щоб ви були більш вільні, і, будь ласка, креативте, запроваджуйте, пропонуйте. Я не кажу про всіх, але переважна більшість нам каже, а зробіть нам типову програму, а зробіть нам зразок. І ось тут, на жаль, десь в чому ця логіка все ж таки спрацювала і під час підготовки, хоча є деякі з того, що я бачила, є деякі цікавинки, якісь уже, ну і ми дуже дякуємо, насправді, EGIZ, які допомогли нам організувати свого часу семінар, бо видно, що ця робота була зроблена недарма. Якщо ж говорити про те, як ми, як міністерство, бачимо Центр професійної досконалості, він фактично виписаний, це багатофункціональний центр, який буде собі пов'язувати функції і може, наприклад, і фахову передвищу надавати, і короткотерміновові курси, і більше зорієнтований на доросле населення, а не на шкільну молодь. І це той заклад, який фактично матиме функцію підтримки.
підтвердження, право підтверджувати кваліфікації, да, визнавати кваліфікації. Але, мабуть, моя відповідь буде суто моя, як особиста, більше як людини, мабуть, відповідь. Коли ми в минулому році, чи навесні, я вже зараз не згадаю, проводили зустріч з органами учнівського самоврядування, і коли ми так з ними теж брейнстормили, вони в своїх відповідях говорили, що їм, ну, коли ми запитували, що вас не влаштовує в системі, так, що вам не подобається, і от оте питання іміджу, одна дівчинка встала і сказала: а знаєте, мені соромно зробити селфі на фоні мого закладу. І от після того, як вона це сказала, в мене, мабуть, і така думка виникла, що центр професійної досконалості – це має бути закладом моєї мрії. Це має бути той заклад, в який мене ноги самі принесуть, і мені хочеться там вчитися, здобувати освіту, чи просто якусь часткову кваліфікацію, чи стати справжнім професіоналом і дійти до найвищого рівня. Так, європейський підхід – це інтеграція і вищої освіти в центрі професійної досконалості, і ми, в принципі, це не виключаємо, але це має бути принципово новий заклад, нового формату, якого в Україні ще не бачили. І це буде та цукерочка, та родзинка, якою може стати от Україна у процесі підготовки кваліфікованих кадрів. Є невеличке доповнення у колеги, у пана Сергія. Дякую. До речі, на багатьох панельних дискусіях беру участь, але тільки освітянські панелі спікери підіймаються все одно. Це така наша професійна деформація. Ну, як це відбувається в регіоні? От, беремо. Така-та область, кожен себе придумає назву області. Беремо професійно-технічний заклад. Ага, щось у нас погано з фінансуванням. Так, ну НПЦ треба створити, нам сказали в департаменті, що це працює. І щось хтось пише. А, концепція змінилася, тепер не НПЦ, тепер центр досконалості. Це така ж сама історія, яка відбувалася, наприклад, в середній освіті з опорними школами. Багато створили опорні школи, тому що треба створити опорні школи. Так само, я точно знаю, я не моделюю собі, в нас великий патерналізм взагалі в системі освіти. Нас кажуть, що треба, поїхали туди, кажуть, що треба, поїхали туди. Кажуть, новий освітній простір, малюємо, фарбуємо стіну. Я умовно кажу, звичайно, є класні приклади. Я не про те, що все погано, я про те, що за те, що спрацює нарешті принцип Парето. Те, що 20% тих, хто ввімкнуться, зроблять 80% всіх діл. І далі всі інші 80 підтягнуться. Це про те, що треба лупити цю скелю далі. У нас закінчується час, який є на цю панель. Як модератор, я не виконала одне завдання. У нас не залишилося часу на дискусію з самою аудиторією. І в мене є конструктивна пропозиція. Пані Ірина до неї абсолютно не готова. Для неї це несподіванка. Але як досить досвідчений модератор, я ось що пропоную. Ми, як команда підтримки реформ, готові надати свої послуги, щоб зібрати можливі питання, проаналізувати і фідбек від всіх присутніх. Ви всі зареєструвалися, в нас є ваші електронні пошти. Якщо ви не будете проти, ми підготуємо Google форму, де ви зможете, по-перше, висловитися з дискутивних питань, надати конкретні пропозиції, які ви бачите, необхідно врахувати в новому законі про освіту, чи ще в тому колі питань, які ми обговорювали. Не тільки поставити питання, якщо ви їх поставите, ми зможемо їх потім адресувати дискутантам, і ви отримаєте повний фідбек, а для нас буде дуже цікавий аналіз, тому що 5 чи 10 хвилин дискусії з публікою не дасть можливості розглянути ці питання докладно. Я так розумію, що більшість згодна і знайде час до 15 хвилин витратити, щоб надати відповідь на такі форми.